Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про другий принцип до шляху до багатства віра. Віра це стан розуму, який при бажанні розвивається. Саме вона наділяє кожну думку силою, як знайти віру і навчитися керувати емоціями. Тому поїхали! Віра це головний хімік розуму. Коли віра об'єднується з вібраціями думок, підсвідомість миттєво підхоплює вібрації, переводить їх у духовний еквівалент та передає вищому розуму. Та відбувається під час молитви. Емоції віри, любові та сексу самі сильні із всіх позитивних емоцій людини. Коли вони об'єднані, тоді отримуємо насичення мислених вібрацій так, що вони миттєво досягли підсвідомості, перетворювалися у духовний еквівалент. Ми отримуємо єдину форму, доступну для вищого розуму. Віра – це стан розуму, який розвиваєш за бажанням. Але для цього потрібно спочатку опанувати 13 принципів. Такий стан розуму формується добровільно, шляхом застосування та використання даних принципів. Повторення відповідних слів – це накази підсвідомості. Це єдиний відомий метод добровільного формування даних принципів. Думайте позитивно, та віра повинна бути з позитивними емоціями, і підсвідомість буде надавати вам позитивні, конструктивні думки для формування вашого плану, для досягнення поставлених цілей. Всі думки, які ми відчуваємо, та підкріплені вірою, відразу починають перетворюватись у свої матеріальні еквіваленти. Щоб цілі були більш реальними, ви повинні переконувати себе, що ви вже маєте це матеріальне багатство, яке просите. Вертайтесь до свідомості. Підсвідомість перетворить бажання у матеріальний еквівалент за допомогою самих прямих і практичних із всіх доступних способів. Для цього потрібно лише віддати йому наказ у стані переконання або віри. Віра – це стан розуму, і цей стан отримує шляхом самонавіювання. Віра – елексир безсмертя, який дає мисленим імпульсам життя, силу та енергію. Прочитайте це речення другий, третій, четвертий раз. Воно заслуговує, щоб прочитати його вголос. Віра – відправна точка накопичення багатства. Віра – основна є всіх чудес та всіх таємниць і піддаються науковому поясненню. Віра – це єдиний відомий антидот від невдач. Віра – такий елемент хімікат, який при поєднанні з молитвою дозволяє людині отримати прямий контакт з вищим розумом. Віра – фактор, який перетворює думку в її вищий духовний еквівалент. Віра – єдине уявлення дозволяє людині адаптуватися до сили вищого розуму та використати її. Ми – це те, що ми думаємо більше всього. Формула впевненості в собі. Перше. Я знаю, що можу досягнути своєї конкретної цілі у житті. Я хочу від себе наполегливих та невтомних дій по її досягненню. Я даю обіцянку виконати ці дії. Друге. Я розумію, що домінуючі у моєму розумі думки з часом матеріалізуються у зовнішніх фізичних діях і поступово перетворюються у фізичну реальність. Я буду кожен день по півгодини концентруватися на тому, якою людиною я хочу стати. І коли у моєму розумі складеться чіткий ментальний образ такої людини, я знаю, що за допомогою самонавіювання можна знайти практичні способи досягнення будь-якої поставленої цілі. Для цього достатньо лише наполегливо утримати ціль та бажання у своєму розумі. Я буду кожен день по 10 хвилин вимагати від себе розвитку впевненості. Я чітко описав свою головну конкретну ціль у житті. Я завжди буду йти до своєї цілі, поки не отримую достатньо цієї впевненості в собі. Я повністю усвідомлюю, що ніяке багатство або положення у суспільстві не будуть довготривалими,
якщо вони не засновані на засадах правди та справедливості. Тому я не буду брати участь ні в одній угоді, якщо не приносить користі всім її учасникам. Я досягну успіху, притягаючи до себе, сили, які хочу використати, і людей, які можуть допомогти мені. Я буду намагатися переконати їх допомогти мені, при цьому показуючи свою готовність допомогти їм. Я буду знищувати ненависть, заздрість, ревнощі, егоїзм та цинізм, розвивати в собі любов до всіх людей. Тому я точно знаю, що негативне відношення до інших людей ніколи не принесе мені успіху. Інші люди повірять в мене, тому що я буду вірити в них і в себе. Застосовуючи самонавіювання, підсвідомість створить у реальності думку, продиктована страхом, точно так. І думка, продиктована сміливістю або вірою, теж створить відповідну думку. Детальніше ви зможете ознайомитись з формулою впевненості на моєму телеграм-каналі. Ссылку залишу в описі. А зараз на прикладі. Велика сталеварна корпорація народилася в розумі Чарльза Шваба. Це була ідея, створена уявленням. Потім Шваб наповнив свою ідею вірою. А після цього він розробив план перетворення ідеї у фізичну та фінансову реальність. Коли план був готовий, він запустив його, виступив у університетському клубі з відомою промовою. Чарльз Шваба наполегливо реалізував свій план, підкріплюючи його сильною рішучістю, і довів справу до кінця. Він продовжив шлях до успіху своїм сильним бажанням. Ідея Чарльза Шваба плюс віра, з якою він подав її Джорджу Моргану та іншим фінансовим магнатам, принесла прибуток у 600 мільйонів доларів. Немала сума за одну ідею. Корпорація United States Steel добула розквіт та стала однією із самих багатих та впливових корпорацій Америки. На її підприємствах працювали тисячі людей. Завдяки їй були знайдені нові способи використання сталі та відкриті нові ринки. І це доводить, що 600 мільйонів прибутку, яка принесла ідея Шваба, були чесно зароблені. Багатство починається з думки, і кількість грошей обмежується тільки людиною, в розумі якої ця думка зароджується. Віра усуває всі обмеження. Пам'ятайте про це, коли почнете торгуватися із життям за те, що вам необхідно. Тому що саме це і визначить ціну. Пам'ятайте також, що ім'я творця цієї чудової корпорації у той час було майже нікому не знайоме. Він був простим працівником у Ендрю Карнегі, до тих пір, поки не з'явилася чудова ідея. Після цього він швидко піднявся до вершини влади, слави та багатства. Цей приклад показує, що бажання можна перевести в його матеріальний еквівалент. Підведемо підсумок до принципу віри. Стимулюйте позитивні емоції, уникайте негативних. Думки матеріальні, вони обов'язково приведуть до фізичних дій. Багатство починається з думки про неї. Вірте в себе, у необмежені можливості вашого розуму. Віра – це важливий пункт на шляху до багатства та незмінний елемент успіху. У наступному відео ми поговоримо про принцип самонавіювання. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, поставте лайк. Не забудьте підписатись на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А це був Олег Грива. Всім гарного дня, до наступних відео.